Вітаю вас з тим, що в ефірі гол. А от більше особливо вітати немає з чим. Україна безславно розпрощалася у Шотландії із теоретичними шансами на Євро-2008. В Австрії та Швейцарії наступного літа нас точно не буде. Команда Блохіна не зуміла піти ва-банк тоді, коли втрачати було нічого, а відтак пропустила ще один контрольний м'яч, і чемпіонат Європи поки залишається для нас недосяжним турніром з позиції учасника-гостя. Тішимося тим, що це лише на 4,5 роки. На наступному Євро ми точно зіграємо. Напевне. Дивіться сьогодні у програмі «Гол» таке. Шотландський фініш. Збірна України попрощалася з надією на Євро у Глазго. Блохін залишається, тренер синьо-жовтих керуватиме збірною як мінімум у наступній грі. Думки після Абердіна. Олег Протасов про проблеми зростання Дніпра. Ні для кого не секрет, що Дніпр, як ми називаємо, першим номером грати, що поки вчиться. Стартове відкриття. Євген Селезньов про враження від смаку забитих вилітів голів. Згадуючи славне минуле, Луганська Зоря святкує 25 років від виграшу союзного золота. Попри останні очкові втрати і теоретичні шанси на вихід до фінального турніру, шотландці ставилися до українців з великою обережністю, постійно підкреслюючи силу нашої команди. Це й не дивно, Шотландія востаннє грала в якомусь фінальному турнірі майже 10 років тому на Кубку світу 98, і ще не факт, що вийде на це Євро. Те, що ми досягли поваги у світі футболу, це приємно, але минулими заслугами довго не протягнеш. Історію треба писати кожного наступного ігрового дня. Яскрава відмінність збірної України, що виграла право грати на Кубку світу, і нинішньої команди – різний рівень сконцентрованості, а від того і зіграності. У Глазго вболівають лише за своїх. Перші клуби були засновані тут ще у другій половині 19 століття. Водій таксі Кеба Боб відверто зізнається, що за перебігом чемпіонату сусідньої Англії ніколи не стежив. Головне, як грає рідний Селтик і, звісно, збірна. Це національне надбання, яке обов'язково переможе Україну. 3-1 Шотландія виграє, і Макфаден заб'є. Боб підвозить нас до іншої реліквії, і не лише британського масштабу, світового – арена Хемден Парк. Тут проводять свої ігри збірна Шотландії, і відбуваються півфінальні та фінальні ігри Національного кубка. Ось ми приїхали на Хемден, місце, де народився сам футбол. Що ж, тепер час вийти і подивитися, що саме ховається за цими древніми стінами. Давайте познайомимося з історією світового футболу. Стадіон розпочинається з вертушки. Так, 134 роки тому перші глядачі потрапили на Хемден Парк. Якщо вони прийшли під початок гри, то змушені були шукати собі місця і зазирати за спин тих людей, які стоять перед ними. А той, хто потребувався про квиток заздалегідь, отримав окреме місце на стадіоні і міг комфортно спостерігати за грою. Для нас є один із найкращих знавців шотландського футболу – містер Річард Макбріті, і ми запитаємо його про цю арену, він багато знає про це. Хемден Парк – одне із найвеличніших місць світового футболу. Відкритий за 20 років до знаменитого Уемблі, він був найбільшим стадіоном світу аж до 1950 року. За один тиждень 37-го року Хемден побив одразу два рекорди. Спочатку 149,5 тисяч були присутні на матчі збірних Шотландії та Англії, а через тиждень світовий рекорд було встановлено у матчі клубних команд. Фінал Кубка Шотландії дивилися понад 147 тисяч глядачів. Відповідно до історичності і експонати музею. Найстаріший на планеті квиток на футбольний матч, датований 1872 роком. Ті, кому бракувало пенсів на перепустку, підглядали за грою у шпарину. Найдревніший лист, в якому одна команда пропонує іншій зустрітися на футбольному полі, теж зберігається тут, як і перший із заснованих футбольних трофеїв – Кубок виклику Шотландської федерації від 1873-го. Інша цікава історія стосується кепок, в яких колись грали всі футболісти без винятку. Футбольні матчі між Англією та Шотландією породили традицію одягати кепки, щоб розрізняти позиції гравців на полі. Команди були одягнуті в однакову форму, але кепки були різних кольорів. Так було до 80-х років 19 століття, доки не винайшли номери. У програмках ігор були розшифровки, який колір відповідає певній позиції, і відповідно вказано прізвище футболіста, що грав у певного кольору кепці. З появою номерів традиція одягати кепки на гру зникла, але залишилася традиція нагороджувати кепками тих гравців, що в грі презентують інтереси країни.
Тепер найвідоміші кепки у колекції музею. Своїх же героїв гри-шотландці зібрали у залі слави. Тут портрети всіх відомих – Стракана, Суниса, Далгліша. Фото молодого Алекса Макліша, нинішнього наставника збірної, поруч зі світлиною найславетнішого шотландського Алекса – Фергюсона. До речі, сер Алекс презентував рідній федерації копію виграного із Манчестером Кубка чемпіонів. Є у музеї експонати, пов'язані з нами. Ось ця червона футболка збірної СНД на згадку про тріумф шотландців, які на Євро-92 розбили пострадянських футболістів під 3-0. І самі не пройшли, і червоним не дали. А от синьо-жовта футболка у новій експозиції, присвячені жіночому футболу, це спогад приємний. Наші дівчата цього року перемогли шотландок 2-1. Такий момент надихає. Нове протистояння уже насувається. Відтак, ми в українській формі і знову під стінами Хемден-парку. Саме тут народжується чергова серія підтримки української і шотландської. 3-1 Україна переможе. 4-0 Україна переможе. 3-1 Вільям Кіл приймав ставку 1-2. 4-0 Україна переможе. Я вболіваю від 62-го року. Моєю першою грою на Хемдені була зустріч Шотландія-Англія. І ми побили англійців 2-0. 45 років я вболіваю і кажу вам, сьогодні ми теж виграємо. Около вже 7-8 років болів за українця. Ви живете в це время все в Україні, да? Я все время живу в Києві, да, работаю, живу, иногда бухаем. А як же сборная Германии? Ну, нафиг мне там немцы нужны, вот. Україна! Колін Гендрі, свого часу колоритний капітан збірної Шотландії, нині головний тренер першолігового Клайда, оцінюючи силу суперників до гри, робив компліменти нинішньому тренеру шотландців Алексу Маклішу. А шанси українців бачив у грі в атаці. Гадаю, Україна приїхала сюди, щоб спробувати виграти матч у відкритому стилі гри. Не бачу іншого шляху для вас здобути тут результат, тому що багато добрих команд раніше приїжджали в Шотландію і не досягали успіху. Тому, володіючи добрим арсеналом гравців, зокрема футболістами екстра-класу Шевченком і Вороніним, припускаю, що Блохін вибере атакувальну модель. Ваш прогноз на гру? Гадаю, шотландці виграють 1-0. Як завжди. Так, Шотландія забиває раз, поки суперник не заб'є. Гендрі був правий. Блохін виставив на матч одразу 5 гравців атаки, однак бажаного напору в нападі не досяг. Більше того, господарі одразу ж приглушили українців 2 потужними ударами, на які синьо-жовті заслужили безвідповідальною грою при стандартах. Чи то тиск галасливої публіки, чи щось інше вплинуло на Шовковського і Кучера, які дозволили Міллеру спокійно вийти на подачу і підсікти м'яч у ворота. Через 6 хвилин приклад масового психозу. Пас у штрафний на самотнього Маккалоха, якого ніхто і не думав прикривати. Нагодою шотландець користався, щоб показати, як треба вирізати м'яч у дальній кут. 10-та хвилина, а ми горимо 0-2. Наші кажуть, втратили концентрацію. Ну, наверное, скорее всего, первые 15 минут вообще проспали, потому что такие детские ошибки допускать при стандартах. То есть, если в прошлом отборочном цикле это наш конек был стандарт, то в этом цикле мы очень много со стандартов пропустили. Мы несерьезно просто отнеслись к стандартным положениям. Надо было каждому из нас посерьезнее отнестись, наверное. Між 2 шотландськими голами могли забити й українці, однак Гузів, обігравши 2, пробив вище. Після 2-0 шотландці віддали ініціативу і Шевченко забив. Після навісу несмачного і скидки Вороб'я капітан увігнав м'яча під поперечку. І було б продовжити, але синьо-жовті традиційно для себе використовували володіння м'ячем для гри в поперек поля, а не вперед. Моменти, як завжди, все одно виникали. Єзерський міг розстріляти ворота Гордона, але не зміг прийняти м'яч. Воробей у розріз віддав на Шевченка, але капітан не влучив по м'ячу. Однак ці епізоди не змінюють загальної картини. Будучи у ситуації або пан, або пропав, українці навіть не спробували зіграти у ва-банк. Таки вийшло нормально. На другий тайм ми, в принципі, по ходу всього поєдинку контролювали м'яч, але не було такої агресії, яка була зі сторони збірної Шотландії. Вони все-таки більш агресивно грали, я не знаю, з чим це зв'язано, але якби ми трошки додали в агресії якраз тих моментів, які в нас були, я думаю, ми могли спокійно обіграти збірну Шотландії. Агресії не вистачало українцям ані у Франції, ані в Грузії, ані тепер у Шотландії. Грав вдома з Італією лише виняток, що підтверджує правило. А ілюстрація – третій гол Шотландії посеред другого тайму. Українці масованих атак не влаштовували, а шотландці миттєво зреагували на обрізку несмачного. Комбінацію 2 паси, Макфаден виходить на ворота і робить зі збірної те, що тиждень тому із харківським металістом відправляє у розряд статистів. Олег Блохін робить висновок, що шотландці перемогли, бо більше хотіли. А у нас виходить знову проблема з мотивацією. Тяжело переживаю,
поражение. Я считаю, что это мое личное поражение. А многие, наверное, так не считают. Ну ничего. Значит, надо перестраивать команду, значит, многие уже переросли эту сборную, не хотят, наверное, делать то, что мы делали в отборочном цикле, когда были злые, голодные, ничего не добились, отставили честь страны. Сейчас это немножко у многих уже притупилось. Все, що залишається тепер – зализувати рани на Фарерах, відходити від ще однієї болючої поразки і мріяти, що у наступному циклі Україну презентуватиме як мінімум більш агресивний колектив. Проблема нашого футболу глобальна і розпочинається, як здається, з дитячого футболу. От подивіться, як пробували по воротах Маккаллох і Макфаден – представники не найтехнічнішої у футбольному сенсі нації світу. Точний поставлений удар. А ми що? Ви пригадаєте, коли в останніх міжнародних матчах українець забивав дальнім ударом сходу? Такі голи легше пригадати у виконанні гравців Раца, Литовченка, Михайличенка. Всі вони тепер тренери, а ті, хто зараз на полі, хіба зможуть так пробити? От вам і відповідь – вчити бити по воротах прицільно слід з малку. Тоді реалізація зросте, але ще треба почекати, коли та зміна підросте. А поки у синьо-жовтих футболках усі об'єктивно найкращі – і ними надалі, судячи до цього, керуватиме Олег Блохін. Незважаючи на категоричну заяву до матчу з Шотландією, головний тренер не подав у відставку, програвши кваліфай-компанію. Зрештою, крові Блохіна навряд чи хтось хоче. Сьогодні у нього найвищий рейтинг серед усіх українських тренерів. Та воно й краще, коли наставник продовжує займатися командою, а не кидає її на призволяще після турнірного фіаско. Про психологічний фактор передматчевої заяви тренера розповідає Володимир Крамар. Одного разу Олег Блохін вже писав заяву про звільнення. У березні 2005-го піти зі збірної Блохіна примушувала політика. Про свою відставку тренер навіть виголосив з трибуни Верховної Ради. Я прийняв рішення і на минулій неділі написав заявлення об уході з должності головного тренера національної збірної. Я з болю в серці передаю естафетну паличку руководству команди, в якій вся моя життя і моє бажання служити Отечеству, регламентному комітету. Тоді ультиматум Блохіна мав грандіозний ефект. Від нього не лише відчепились політичні опоненти. Його збірна тоді видала серію феєричних матчів і з першого місця поїхала на чемпіонат світу. У жовтні 2007-го Олег Блохін знову заговорив про свою відставку, якраз перед матчем з Шотландією. Тренер відповідає за результат. Так, якщо ми не виконуємо поставлену переді мною задачу, то я напишу заявлення об уході. Але цього разу його слова про відставку команду не шокували і навіть не вразили. Емоційного вибуху, як у 2005-му, у збірній не сталося. Блохін і сам визнав, що цій команді вже бракує мотивації. Вона не голодна до несподіванок, сенсацій і перемог. Відтак Україна достроково розпрощалася з Євро-08. У Шотландії Олег Блохін планував перемагати, тому в основі вийшли одразу три номінальні форварди. Загалом на атаку було сконцентровано майже півкоманди. У нас сьогодні вже, якщо в цілому взяти, Воробей нападаючий, да? Гусєв теж в атаку був націлен, Гладкий, Воронін, Шевченко. П'ять чоловік практично я виставив. Найбільша помилка Блохіна – місце Шовковського у воротах. Коуч ще до матчу казав, що надійніше зараз грає П'ятов, але у Глазго у рамку чомусь став Шовковський. Кіпер, який навіть у клубі поступово втрачає звання непробивного. Перший гол шотландців чимось нагадав нам Спортинг. Знову стандарт, невдалий вихід Шовковського і гол Міллера. 10 стартових хвилин жахливо відіграв увесь наш захист. Зараз ніхто не пояснить, як можна було не прикрити Маккаллоха, коли залетів другий гол у наші ворота. Втім, найбільше претензій до несмачного. Той злощасний стандарт на третій хвилині шотландці подавали якраз після його фолу. А це фатальна обрізка лівого захисника вже у другому таймі. Так рахунок став 1-3. То, що я вчора говорив на прес-конференції, якщо ми не начудимо ззаді, то буде все добре. Поки не вдається, очевидно, багато ігроки, які сьогодні вийшли на футбольне поле, вони хотіли, але не могли. У мене таке впечатлення. Лучше б, мабуть, не виходили. Відтепер в Олега Блохіна з'явиться ще більше роботи. Нові обличчя, нові тактичні схеми. Хоча навряд чи після цієї єврокампанії у збірній відбудеться кадрова революція. Якби ми там мали склад 30-40 гравців, то можна було щось кардинально міняти.
Я думаю, що все-таки будь-який тренер, який не прийде, все-таки йому придеться працювати з тими гравцями, які є. Ну, будуть якісь нові гравці, які будуть вливатися в колектив, але основний костяк все-таки в збірну він існує. Блохин зробив історію як тренер в українському футболі. І спішить там, робити якісь аналізи, говорити о зміні команди, зміні тренерського ставу, або ще о чому-то, я думаю, немає просто сенсу. Міняти на команду, коли є чим замінити. Піти зараз у відставку у Блохіна навряд чи вийде. Тренер це зрозумів вже після поразки від шотландців, тому про ніяку відставку вже не згадував. На цьому відбір для тренера і його команди де-юре ще не закінчився. Попереду Фарери, Литва і Франція. Та й навряд чи його так просто зі збірної відпустять. Комусь же треба готувати збірну до найближчого мундіалю, а потім і до нашого Євро-12. Попри яскраву перемогу над Україною, Шотландія ще зовсім не гарантувала собі вихід на Євро. Опоненти скотів теж перемогли. Збірна Франції провела відкрите тренування на Фарерських островах. Інакше поєдинок підопічних Доменека проти тамтешньої збірної не назвеш. Не стільки того матчу, скільки французи діставалися на острови. Через погану погоду їхній літак не зміг приземлитися на Фарерах. Як на Овечий острів сідають літаки, українці знають не з чужих слів. Тільки нашим вдалося сісти з першої спроби, а от триколірні переночували в Норвегії і лише за 3 години до поєдинку таки дісталися островів. А чемпіони світу тим часом у себе вдома подужали грузин. 41 м'яч за збірну Франції. До суботи цим рекордним досягненням міг похизуватися лише Мішель Платіні. У поєдинку проти Ферер рекорд очільника європейського футболу повторив Тієрі Анрі. Взагалі у цьому матчі не лише Анрі міг повторити досягнення. Бо французи забивали як і скільки хотіли. Захотіли 6 голів, будь ласка. Розпочав Анелька, Анрі продовжив. По перерві ударом головою відзначився Бензема. Доменек не витримав, зааплодував. А так зі штрафного м'яч у сітку поклав Ротен. Це вже 4-0. Французи до того розлінилися, що паси віддавали лежачи, як у Танрі на Бензема – 5-0. Ну і наостанок м'яч від таланту із Ліона Хатема Бен Арфа – 6-0 за Францією. Одним пунктом поступаються Шотландії і на один пункт випереджають Францію. У підсумку – на другій сходинці. Такий турнірний стан справ в Італії. Досягти цього сквадра Азура зуміла після домашньої перемоги над Грузією. Підопічні Роберто Донадонні забили по голу у кожному стані. Шаленіти стадіон у Генуї на 44-й хвилині змусив Андреа Пірло, запустивши м'яча зі штрафного – 1-0. А на 84-й Лука Тоні абсолютно дивовижним чином зумів віддати гольовий пас Фабіо Гросо. А там вже справа техніки. 2-0, Італія перемогла. Подивимося на таблицю групи, яка відтепер нас уже не інтригує. Шотландія, Італія, Франція ведуть боротьбу за 2 путівки на Євро. Україна тепер має відстояти своє 4-те місце, від якого на 3 очки відстає Литва. Хоча у середу різниця має збільшитися. Українці приймають Фарери і зобов'язані показати свою агресію. Де ж її вже показувати, як не проти Фарер? А Литва гратиме у Франції. Шотландці ж приймають Грузію. Слідом за збірною Блохіна невдачі зазнала ще одна українська збірна – молодіжна – у кваліфікації до Євро-2009. Матч у Туреччині був ключовим у боротьбі за 1-е місце у нашій групі. Навіть нічия не влаштовувала команду Михайличенка. Але синьо-жовті не взяли й очка. Перший тайм пройшов за рівною боротьби і закінчився нульовою нічиєю. А вже по перерві господарі цілком закономірно довели свою перевагу над українцями. 62-га хвилина перед самим штрафним майданчиком Нурі Шахін отримав пас, коли навколо нього не було українських захисників. Він не став довго думати і красивим обвідним ударом відкрив рахунок. За 2 хвилини над українським захистом познущався Ердінг. На шляху до воріт той пройшов чужого, наче його і зовсім не було, а потім поміж ніг пробив Рибці. Українці мали можливість скоротити рахунок, але як часто це трапляється останнім часом, не вистачило трохи везіння. Завдавши купу ударів, на остаточний сил вже не вистачило. Антонов просто не влучив по м'ячу. В останні хвилини матчу більше атакували турки. Вони і мали забивати принаймні ще раз. Шанси на кваліфікацію до Євро-2009 ще залишаються. Ймовірніше, збірна Михайличенка тепер вестиме боротьбу вже за 2-е місце у своїй групі. Таблиця другої групи молодіжного Євро-2009 виглядає так. Турки – лідери, чехи відстають на 2 очки, українці – на 3, зігравши на матч більше за
за обох лідерів. У середу українці зіграють у Ліхтенштейні, а чехи приймають Вірменію. Синьо-жовтим тепер слід боротися справді за друге місце, яке може стати прохідним. Найбільшим розчаруванням минулого єврокубкового тижня поруч з київським «Динамо» став дніпропетровський «Дніпро». Команда Олега Протасова через власні помилки не зуміла вийти до групового раунду Кубка УЄФА. Для того, щоб з'ясувати глибинні причини провалу, гол запросив наставника дніпрян Олега Протасова на відверту розмову. Про що говорили, розповість Кость Мельник. Коли Протасов у 15-му чемпіонаті України очолив Дніпро, то і перебував на 9-му місці. Відтоді команда поступово почала прогресувати. 15-й чемпіонат закінчила на 6-й позиції, наступний – на 4-й. Старт нинішнього ж взагалі дав надію, що в Україні з'явився третій клуб, що буде боротися за місце у Лізі чемпіонів. Утім, запалу вистачило лише на 6 турів. Вважати, звісно, поки що Дніпра такої стабільної гри, звісно, ще рановато. Меня даже упрекают, что я часто повторяю, что у меня молодая команда, но тем не менее это факт, если 20-летний, 18-летний у меня попадает в основной состав, это говорит о том, что моя команда еще не готова на самом высоком уровне решать поставленные задачи. Она действительно созревает и строится, и набивает шишки. Если объективно говорить, конечно, повторяли мы это уже не раз, «Шахтер» и «Динамо» просто укомплектованы значительно лучше. Ну а мы, наверное, с «Металлистом» объективно, это те команды, которые пытаются вмешаться в спор двух лидеров. У літньому міжсезоні склад Дніпра майже не змінився. З київського «Динамо» перейшов захисник Єщенко, а з «Шахтаря» – пара екс-збірників, що грали на Мундіалі – Свідерський і Воробей. У зворотному ж напрямку відправився лише один футболіст, але ключовий – центральний захисник Єзерський. Тренеру завжди хочеться мати хорошого гравця і не хочеться його відпускати. Але коли людину поступає пропозиція, яка йому подобається, від якого він не може відмовитися, і він висказувати бажання піти в інший клуб, то, я думаю, це зовсім не цілесообразно тримати такого людину. З нових придбань в основі Дніпра закріпився лише Воробей. Натомість середину поля підсилили місцеві вихованці. Костянтин Кравченко навіть отримав запрошення до збірної Блохіна, а Дмитро Льопа – до збірної Михайличенка. Якщо молодих талантів збережуть у складі Дніпра, то, за словами Протасова, вони з часом зможуть стати лідерами команди. Взагалі, трансферна політика дніпрян викликає більше запитань, ніж відповідей. На відміну від «Динамо» і «Шахтаря», далеко не кожного футболіста, якого в своєму складі хотів би бачити Протасов, керівництво клубу готове придбати. Я, звісно, говорю, кого б мені хотілося б. Я і гладко говорив, що я хочу, але це ж не завжди була можливість, допустимо, у команди. Ви питались, там, питання якісь задавалися, наскільки я знаю. Но... Это ни о чем не говорит. Надо, тут большой путь надо проделать от одного желания до исполнения его. Лакмусовим папірцем на зрілість і амбіції гравців Дніпра мали стати виступи у Єврокубках. Проблеми почалися ще в домашньому матчі із заштатним Белхатовим. Було видно, що Дніпру важко грати проти команди, що думає лише про захист власних воріт. Ні для кого не секрет, що Дніпр, як ми називаємо, першим номером грати ще поки вчиться, і нет у нас достатньо кількості таких гравців, які вміють обіграти один в один, на п'яточці обіграти, в штрафній бути опасними. Белхатов Дніпро зрештою пройшов, а вже наступний суперник Абердін виявився заміцним для наших хлопців. Програти Дніпро міг ще в Шотландії, але там надзвичайно надійно відіграв Кернозенко, котрий не дозволив себе пробити. У матчі відповіді всі очікували від Дніпра перемоги з великим рахунком. Натомість все скінчилося банальним провалом. Ми дуже хотіли цей матч виграти і настраювалися на нього должним образом. Действительно, не было агрессивности с первой минуты. Мне непонятно, почему с первой минуты в домашнем матче не начинают штурмовать. И действительно, так, как будто ты уже пропустил с первой минуты. Пытаемся об этом говорить, но этому надо научиться еще. Тепер на порядку денному у Протасова залишився чемпіонат України. Національний кубок він віддав у жертву Кубку Європейському. Що з цього вийшло, знає кожен. Я хотів би боротися за второе місце і за перше. Ну, не всегда все выходит, не от нас все зависит только. Есть руководство клуба, есть совет в руководстве, они решают, как, что, на каком пути должен идти Днепр. Я думаю, вот сейчас мы показали, что у нас хороший потенциал. Ну, я имею в виду, вот с начала этого года потенциал у команды хороший. Ну, как вы видите, вплоть до того, что уже и тренер сборной переживает о том, что футболисты Днепра сыграли много игр.
С одной стороны, мне говорят, почему Назаренко много играет, а с другой стороны, говорят, а чего ты уже Лёпу ставишь? А у меня Лёпа, получается, после Назаренко был, когда Правченко приболел. И я делаю то, что у меня на сегодня есть. Был бы у меня второй Назаренко, я бы просто менял бы их по очереди, и, как Шахтёр, и мы бы играли бы двумя составами. Нещодавно у пресі з'явилася інформація, що у списку найбільш бажаних кандидатів на посаду головного тренера московського локомотива фігурує прізвище Протасова. Утім, поспішаємо заспокоїти дніпропетровських фанів. На сьогодні Протасов і Дніпро – це синоніми. Я перший раз слышу цю інформацію з ваших уст, тому навіть затрудняюсь вам щось відповідати. Сьогодні я тренер Дніпра і ніяких у мене навіть мислей немає інших. Попереду ще дві третини чемпіонату, поки Дніпро йде другим, випереджаючи «Динамо» на одне очко. Але зрозуміло, що 12-13 гравців весь чемпіонат на собі не витягнуть. Дніпру конче потрібно підсилитися взимку, особливо це стосується захисту і нападу. Якщо ж нічого не зміниться, то бронзові нагороди так і залишаться тим максимумом, до якого прагнутиме сучасний Дніпро. Одним із відкриттів цього сезону, безперечно, є нападник київського «Арсеналу» Євген Селезнюк. Орендований канонірами у «Шахтаря», нападник заявив про себе цього року як про забивного форварда. До того ж, відзначився суперефектним голом у ворота Шовковського. Було це випадковістю, чи у молодого форварда справді талант на такі трюки, з'ясовував Юрко Ткачук. Знайомтеся, це Євген Селезньов, нападник київського «Арсеналу» з донецьким корінням. Футболіст, який може вступити в боротьбу, вдало зіграти на другому поверсі і при першій ліпшій нагоді смачно прикластися до м'яча. Але так наш герой дозволяє собі пробивати лише на тренуванні. Коли справа доходить до відповідальних матчів, це виглядає приблизно так. Самого-самого. Саме, як я сколько пам'ятаю дитинство, з самого дитинства з м'ячом постійно. Почав дядя мене водити на футбол, грали там, я не знаю, просто такі дворові. Потім почав чуть вище, дали в секцію футболу, пішов в садик, дали одразу. Постепенно вище, чуть-чуть ще вище, потім попав в школу Дудинського. Саме у футбольній школі Юрія Дудинського молодий Селезньов примусив звернути на себе увагу тодішнє керівництво «Шахтаря». А вже через рік Євген зі школи-інтернату потрапив до третьої команди донеччан. Прогрес тривав, і тому далі були дебют за дубль «Шахтаря» і оглядини в Ростові. Я повинен був залишатися в Ростові, в Росії. І, як мені сказали по указу президента, я повинен був приїхати в «Арсенал». Мене просто забрали оттуда на графіки, сказали. Розговорив з тренерами Ростова, вони кажуть, ми нічого об этом не знаємо, за мною приїхали, забрали. Ну, я, в принципі, доволен. Навіть дуже, що попав к таким тренерам, особливо к Заварову Олександру Анатолійовичу, що попав в такий хороший колектив. Мене вполне все тут устраивало. Адаптація в «Арсеналі» пройшла досить швидко. У Києві новачок вже має друзів. Познайомились ми як-то так, буквально на второй-третій день. После, когда он чуть позже приехал, чем я, как бы с Черноморцем. Вот. Мы остались просто на базе, у нас несколько человек так познакомились, начали общаться. Вот. И как-то сразу нашли общий язык. Довести Луческу свої здібності бомбардира – головна мета футболіста Селезньова. Але зіграти в матчі 8-го туру проти рідного «Шахтаря» форварду не судилося. Причина – вилучення у Полтаві. Зрівнявши рахунок на початку другої половини матчу, канонір мав усі підстави стати героєм поєдинку. Однак незабаром Євген, під свист трибун, пішов з поля. За те, що відмахнувся від хорвата Джурічича, Селезньов отримав червону картку і дискваліфікацію на 3 матчі. Каже, суперник його спровокував. Футбол – це гра. Ти вмієш грати – грай. Не вмієш – не лізь. А от це провоцирувати, ходити, бігати, бити, я не знаю, плювати, обзивати, кидати. Я, может, кому-то это нравится, лично я это не приемлю. Я сам такого просто никогда не делаю. Если, конечно, заводят, выводят, то же просто начинаются нервы. И просто начинаю говорить до ответа, просто так в наглую, как делает это Саша Джурич. Не знаю, это просто некрасиво. С его стороны он просто себя поставил чуть-чуть ниже, чем я его воспринимал. Своєму кар'єрному зростанню Євген завдячує лише одній людині – Олександру Заварову. Адже, незважаючи на критику, керманич канонірів таки повірив у хлопця. Про себе читав в інтернеті, що
Я был обузой Арсенала, что, как же там написали, что из-за меня Арсенал сыграл очень плохо. Это тоже я читал. Ну, я не знаю, это у каждого свое мнение, сколько людей, столько и мнений. Но я считаю, что Заваров мне дал шанс. Я постараюсь его использовать. Я его использовал, только начал его использовать. Я постараюсь полностью его доверие реализовать. В дебютних матчах чемпіонату молодий форвард записав до свого активу 5 голів. Попри полтавську дискваліфікацію, Селезнєв не забув, для чого потрібен на полі форвард. Як доказ, дубль Дніпропетровську та результативний удар в матчі останнього туру проти Запорізького Металурга. 8 голів, а відтак і третє місце в таблиці бомбардирів. Селезнєв дуже добре пам'ятає, кому, скільки і як забивав, а свій поки найгарніший м'яч у ворота Шовковського погодився повторити для глядачів голу на тренуванні. Зараз постараюся повторити гол Динамо Київ. Ну, як говорю, Сасу, повторюй. Якщо робочий вигляд в Євгена Селезньова такий, то у світському житті хлопець виглядає ось так. Добре підходить для невеличкої прогулянки територією бази і прослуховування улюбленої музики в авто. Таку поставиш? Уявляєте, да? Ось це хороше дуже. Тут багато хороших. Нічне життя, клуби, вечірки – це не про Селезньова. Після тренування він поспішає додому, адже там чекає дружина, яка 2 місяці тому подарувала футболісту спадкоємця. Відтепер кожна перемога – маленький подарунок сину. Зараз щасливому батькові 22. І як у кожного молодого футболіста, амбіції правильні – виграти Лігу чемпіонів та чемпіонат світу. Я Євгеній Селезньов, смотрите програму. До свидання. Небагатьом командам вдавалося виграти чемпіонат Радянського Союзу. Їх було 11 і лише 3 були представниками України. Лідером за кількістю перемог є київське «Динамо». Кияни 13 разів підіймали чемпіонський кубок. Двічі цей успіх повторював дніпропетровський «Дніпро». А 35 років тому чемпіоном стала ще одна українська команда, тоді ворошиловоградська, а теперішня «Луганська Зоря». Для того, щоб відсвяткувати 35-ту річницю, у Луганську зібрався майже весь склад «Золотої зорі». Олександр Журавльов – капітан луганчан «Золотого зразку» і до сьогодні залишається відданий клубу. Ось вже більше 20 років він є директором дитячо-юнацької школи «Зорі». Щоразу проходячи коридорами клубу, на стінах якого відображені найяскравіші моменти тогочасної команди, Олександр Никифорович усміхається. Адже тут зібрана вся історія його молодості. Ось він на фото за воротарем луганчан Олександром Ткаченком, а це Герман Зонін, тренер, на чолі з яким «Зоря» і взяла союзне золото. А вот вся команда в сборе после награждения. Здесь мы со всеми призами, которые завоевали. Ну, к сожалению, кубок, который чемпионов, чемпионский кубок, нам так и не отдали. На 35-ту річницю перемоги змогли приїхати не всі. Хтось хворий, а когось взагалі немає на цьому світі. Але все ж таки більша частина ветеранів «Зорі» зустрілася, обіймалися, цілувалися, згадували старе. Помнишь, как ногу мне поломало? То, что было раньше, помнится более явно и, так сказать, четко, чем даже некоторые моменты современной жизни. Моменты, когда факела горели здесь, когда вот где мы с вами стоим на площади перед стадионом, был полный стадион, а здесь люди по радио, еще несколько тысяч слушали репортаж. Стадион не мог всех вместить. Згадували старі вболівальники зі стажем. Кажуть, ті часи на футбол ходили з неабияким бажанням. Ігри «Зорі» пам'ятають так, ніби вони відбувалися учора. Я дуже запам'ятав матч з Білівським «Динамо», коли ми проіграли 0-2, якщо хто пам'ятає, при 40-тисячній аудиторії. 0-2 проіграли і в великолепній боротьбі зуміли відіграти 2 м'яча. Пам'ятаю, останній гол забив Васянин, зрівняв на ці ворота під планку і зіграли 2-2. Но сама ігра, качество ігри були просто прекрасні. Це був дуже зрелищний, красивий матч. Урочиста програма на честь переможців передбачала товариську зустріч між «Зорею» та донецьким «Металургом». Можливість зробити перший удар надали капітану «Золотої зорі» Олександру Журавльову. У першому таймі глядачі голів не побачили, а от по перерві відзначилися обидві сторони. Спочатку луганчанин Маттяж відкрив рахунок матчу, а невдовзі Ситник головою встановив фінальну справді товариську нічию – 1-1. Гордимся прошлым, но верим в хорошее будущее. Это самый, наверное, должен быть важный девиз для нашей команды, что чтить то, что есть, и идти вперед.
Завершилося ж футбольне свято на центральній площі міста, де на ветеранів очікував святковий концерт. Спочатку Морозов та компанія з усмішкою проглядали футбольну хроніку, а потім, піднявшись на трибуну, отримали оплески від вболівальників та подарунки і квіти з рук футболістів сьогоднішньої зорі. Цього тижня ми визначали автора найкращого голу цілого місяця. Одразу скажу, що великої розбіжності у думках глядачів, експертів та журналістів не було. Найбільше балів віддали комбінації, розіграні як по нотах, зваживши на важливість м'яча. Збережемо невеличку інтригу. Трійка найкращих у зворотному порядку. На третьому місці гол Сергія Назаренка. Отримавши м'яч перед штрафним майданчиком, Сергій змістився вправо і потужно пробив по нижній кут. У своєму стилі Сергій Назаренко забив цей м'яч, він увійшов до трійки найкращих цього місяця. Сергій Назаренко, Дніпро, третє місце нашого хіт-параду. Вболівальники та експерти підтримують молодого дніпропетровця Дмитра Льопу. Він забив у стилі Назаренка, щоправда, до воріт було ближче, ніж коли забивав Сергій, але усі чекають, що талант буде рости і віддають йому друге місце у хіт-параді місяця. А перемагає у вересні блискуча триходівка металіста у Ліверпулі. Девіч, Махдофі і Едмар вибороли титул найкращого голу місяця. І справді хлопці можуть розділити з Едмаром це авторство. Усе завдяки блискучій грі в один дотик. І це найкращий гол, найкраща комбінація вересня. Наступні ігри збірних у найближчу середу. Українці, нагадаю, приймають Фарери. Розпочинаємо підготовку до відбору на Кубок світу 2010. А у п'ятницю до нас знову повернуться внутрішні баталії. Тур під особливим 13-тим номером. Чекаємо нових матчів і сподіваємося, що таки дочекаємося нових талантів в українському футболі. Хай щастить! До зустрічі!